Мобілізація до лав російських терористів пішла не за планом. В окупованому Алчевську озброєні військові забирають чоловіків просто з вулиці. Відео публікують в місцевих пабліках. Чоловік тримав на руках дитину, проте для озброєних росіян в масках це не стало завадою. Вони силоміць посадили його в автобус з символікою Z. Жінка, яка представляється дружиною затриманого, навіть лягла під автобус, щоб він не рушив з місця. В мережі вона пише, що росіяни забрали батька трьох дітей.